сервісно був покритий палац Держгоріна. Це одеське підприємство виготовляло цю бляху. І я так розумію, що власне майстри одеські монтували, первісно монтували дах на цьому будинку. Це є така рекламна плакетка виробника, а ці печатки – це є свідчення якості і перемог цього Давида Люльки на будівельних виставках. Тут є, власне, я вам згадував, да, тут 1910 рік. І правдоподібно в тому ж 1910 році вже отримав замовлення на влаштування покрівлі цього будинку. Є історики, котрі досліджували діяльність цього заводу, бо є згадки в газетах, там, в літературі, але таких от матеріальних свідчень про це виробництво люльки і оцих відтисків, цих печаток, їх насправді, крім палацу в Деражні, Одеса немає. Ця частина є каміном. Це дуже цікава кахля. Якщо брати там архітектурні стилі, це таке рококо. І воно десь перегукується трохи з цим каміном, але це дуже цікавий зразок. Що важливо, практично всі керамічні деталі мають клеймо. Фабрика Самуїла Гальперіна в Проскурові. Є сигнатури російською, є сигнатури польською, є сигнатури німецькою мовою. І це означає, що він досить активно це продавав на експорт. Коли ти заходиш на Прозор і бачиш, там продається щось дуже гарне. Воно криве, косе, фотографії жахливі. Але ти розумієш, що в цих маленьких детальках, в маленьких декорах криється щось важливе і гарне. І ти абсолютно емоційно, як кота в мішку, обираєш цей палац, ставиш найбільшу ставку, виграєш цей аукціон, а потім йдеш до нього дивитись. І раптом ти розумієш, що це кіт в мішку, це не є особняк Параторіна, це палац Держгоріна. І шифр, не останній варіант, так під шифром є розкішна пальцева бляшана покрівля фабрики Давида Люльки, які понад 100 років, рідна. Раптом ти починаєш розкопати підвали, і ти розумієш, що ці підвали краще від першого поверху цього палацу. І ти розумієш, що в тебе в руках не за попередньою думкою аварійна споруда, в якої немає ніяких шансів. І ти розумієш, що в тебе перлина, в якої всі шанси, вона повністю здорова, суха, сильна, міцна. Так вона потребує реставрації, але в ній і зараз щось можна робити. Зберігся оригінальний щитовий такий художній паркет. Правдоподібно, власне, з тих первісних часів, відколи існує будинок. І ми от фрагмент просто заекспонували. Тут також є збережена досить цікава система віконниць. Тобто на ніч це такі якби дерев'яні, жалюзі, ми сьогодні сказали, та? Тобто бувни гармошкою. З одного боку, з іншого боку, вони гармошкою на ніч закривали оригінальна, власне, з того первісного будинку. Це можна по фурнітурі, можна сказати, і загалом по якості самих столярних робіт. І ця кімната, вона ніби найбільше з таких отих автентичних елементів зберегла. В 20-х роках, коли цей будинок пристосовували під гімназію, тоді було усунуто більшість цих ознак палацових. Цей зал був публічний для клієнтів, а наступна кімната – це вже був такий приватний кабінет адвоката Гершгоріна. Ліва частина – це була вже житлова, наскільки мені вдалося там простежити. Тобто ця кімната виконувала функцію вітальні, залу великого, де приймалися гостей. Оцей великий зал, власне, це була вітальня для прийому гостей, для якихось там родинних святкувань. За стіною, наскільки я розумію, була кухня, кухня-їдальня, можемо туди пройти. Ця кімната – це була така кухня-їдальня. Тут також є збережені оригінальні вікна. Тут є також збережена ця система віконниць. Тут вона навіть є, можна подивитися, як ці сегменти, власне, відкривалися. Секції в гармошку, і тоді воно ховалося в стіну. Це горище ми також були змушені ремонтувати, тому що було дуже багато місць, тут затікав дах, були діри. Як навчальний зал, чи як спортивний зал. В радянські часи воно використовувалося, власне, як спортзал. Це якийсь час як спортзал, потім як актовий зал. Вона така найбільша.
Але вона, судячи навіть з підвалів, судячи з планування підвалів, то вона вже є трошки пізнішого часу, аніж оцей первісний будинок. Вони для нас, в першу чергу, стали відкриттям. Тому що, ну, по-перше, якість самих будівельних робіт мулярських. Досить грамотні технічні рішення. Тобто тут був задіяний якийсь фаховий архітектор або інженер при проєктуванні цього будинку, бо дуже коректно, дуже грамотно власне саме планування, розміщення тих несучих стін, якість оцих арочних склепінь. Тобто ці речі, свідчення, ще одне свідчення цінності будинку загалом. Крім того, дослідження підвалів дає певне розуміння про те, як будинок розвивався. В 1910 році, тобто в момент будівництва, він мав одне планування, була одна якби, структура. Пізніше, правдоподібно, в 1917-18, десь до 20-го року, тут з'явилися там певні зміни прибудови. Далі будинок ще якийсь там переживав катаклізми, бо є сліди власне таких суттєвих змін перебудов. Але оця ця частина підвалів, вона є найавтентичніша і вона є власне з часів будівництва будинка і з часів адвоката Гершгоріна, котрий був власником цього будинку. Парусні і арочні склепіння, є оці підпружні арки, які приймають на себе більше навантаження. Загалом досить якісна сама цегляна кладка. І це також свідчення досить добре розвиненої системи опалення і вентиляції. Тому що оце, це ревізійні такі отвори. Це означає, що в приміщеннях були печі або каміни, де палилося дровами. А відповідно для того, щоб цю сажу очищати, тут є досить багато таких ревізійних отворів. Ця частина, вона є збережена. Вона є автентична і вона є правдоподібно власне з тих первісних часів. Бо решта конструкції даху вона вже була так чи інакше реконструйована, замінена в радянський час. Була розвинена оця система опалення і вентиляції. З кожної кімнати було мінімум 2 димових і вентиляційних канали. Ті всі канали зводилися в такі вежі, ті вежі виходили над покрівлею. І пригадуєте оцю цеглу декоративну, яку я вам показував, вона також була застосована для того, щоб ці комини на покрівлі, щоб їх декорувати. Ці, на жаль, зараз комини є обрізані, вони не виходять вище покрівлі. Адвокат Гершгорін, наскільки я розумію, із тих скупих свідчень, які ми знайшли в архівах, він цей будинок здав в оренду міській раді тодішній під облаштування тут гімназії. І вже міська рада тоді реконструювала цей будинок, пристосовувала під навчальний заклад. І фактично навчальним закладом він проіснував до початку 2000-х років. В нього є певні архітектурні особливості. Плюс, зважаючи на те, що в нас зараз дуже добре починає розвиватися внутрішній туризм, і тут по місцевості довкола є ще певні об'єкти, воно гарно лягає, ну, в якийсь такий одноденний чи навіть двохденний тур. Я думаю, що буде попит на те, щоб сюди привозити людей і показувати їм, власне, як виглядали палаци тут на Поділлі в той час.